чи відновили житло після обстрілів. 73 жителі Хмельницького району очікують матеріальну допомогу з держбюджету для помешкань, що зазнали руйнувань після російських обстрілів півроку тому. Фіксують смерті від COVID-19. Кількість хворих на коронавірусну інфекцію та ГРВІ на Хмельниччині збільшилась. Не доять корів та не відлучають телят. Колишні жителі Вінниччини започаткували на Хмельниччині нетипову ферму. 73 жителі Хмельницького району очікують на матеріальну допомогу з держбюджету. Є відновлення для помешкань, що зазнали руйнувань після російських обстрілів 13 травня. Про це Суспільному розповіли представники Хмельницької та Чорноострівської громад, що постраждали від вибухів. Нагадаю, 13 травня вночі під час повітряної тривоги пролунала серія вибухів. Російські війська ударним дроном атакували об'єкт критичної інфраструктури. Це пошкодило цивільні об'єкти Хмельницького району. Потолки попадали, електрику пообривало, простінки потріскали, повідходили від стін, вікна повибивало, всі дерев'яні вікна, які в нас були на нашому господарстві, всі полетіли одночасно при першому ударі. Жителька Грузевиці Лілія Москалюк досі не відновила свій будинок після обстрілів, що сталися півроку тому 13 травня. Каже, очікує 200 тисяч гривень компенсації за пошкодження. Так як в нас не були ще до кінця переоформлені документи наші на спадщину чоловіка, то тільки недавно що зробили, подали оновлення на дію, і це мають нам видати. Зараз, говорить, родина з шістьох людей проживає в літній кухні, вікна для якої видав один із благодійних фондів. В цьому будинку вікна за кошт є відновлення вже почали вставляти. Його власниця Людмила на камеру говорити не захотіла, але показала будинок, що зазнав пошкоджень просто після свіжого ремонту. На нього, каже, родина збирала кошти багато років. Грузевиця – населений пункт, який зазнав найбільших руйнувань внаслідок вибухової хвилі 13 травня, розповідає староста Оксана Совінська. Кожен будинок в селі був пошкоджений, а їх загалом понад півтисячі. В більшій мірі, в меншій мірі, але були постраждали всі. Дуже багато постраждали дахи, внутрішні і стіни, і стелі. Ну, тобто руйнації були дуже великі. За півроку відновлення, говорить, всі жителі села змогли облаштувати собі помешкання, принаймні для зимівлі. Чорноострівський селищний голова Михайло Дзійс каже, до селищної ради надійшло 462 заяви на відновлення. З бюджету громади кошти виплатили всім. На Є-відновлення за державний кошт люди подали 139 заяв. Із них ми вже опрацювали 120 домогосподарств. Люди отримали майже 8 мільйонів коштів. Це від 5 тисяч до 400 тисяч. Ще 22 заяви на розгляді. Тому що роботи багато. Комісія наша опрацьовується, треба зареєструвати. Є такі проблеми технічні. Від обстрілів 13 травня постраждали й населені пункти Хмельницької громади. До Хмельницької міської ради з заявами на відшкодування звернулись 400 людей. За півроку допомогу з міського бюджету на 4 мільйони отримали всі, каже заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. На Є-відновлення подались 170 людей. Але допомогу отримали 119 з різних причин. Частина людей не отримала, то або не надали доступу для комісії, щоб обстежити будинок, або на момент обстеження роботи вже були виконані. А в одній з основних умов є відновлення – це те, що роботи не мають бути виконані до часу обстеження. За його словами, внаслідок обстрілів 13 травня зазнали руйнувань 125 багатоквартирних будинків та 905 приватних домоволодінь в громаді. Діана Колесник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельниччина. Це 5-річний Олександр Баліцький. На лікуванні до Хмельницької інфекційної лікарні він приїхав з мамою Іриною і стара Костянтинова, каже його мама Ірина. В п'ятницю ми прийшли з садочка і вже почався такий незначний кашель, але до понеділка він вже був сильніший, і тому ми вже в понеділок звернулися за допомогою лікарів. Спочатку температури не було, а вже температура з'явилася в понеділок, тому вже понеділок поступали в лікарню з температурою 38,7. Бронхіт у нас, як виявилося, але ми поступили з задишкою і кашлем. Дитячий лікар-інфекціоніст Оксана Старжук каже, наразі в стаціонарі Хмельницької інфекційної міської лікарні перебуває 100 пацієнтів.
100 пацієнтів, 20 дітей, 80 дорослих. Переважають хворі на ковід. В реанімаційному відділенні 8 хворих, всі хворі з діагнозом ковід. І 56 хворих по лікарні – це хворі з ковідом. Вони превалюють на сьогоднішній день патології захворювань. У амбулаторії сімейної медицини на прийом до сімейного лікаря прийшла пацієнтка з ознаками застуди. Другий день хворію. Температура, кашель і горло першить. Які ліки пили? Парацетамол тільки. Чи вакциновані ви від грипу? Так. За словами сімейної лікарки Ірини Райчук, на сьогоднішній день порівняно з минулим роком кількість хворих на ковід фіксують більше. Якщо за весь листопад минулого року було зареєстровано 148 хворих на коронавірусну хворобу, то за два тижні листопада цього року ми вже маємо 141 випадок. Ріст ГРВІ та ковіду в області спостерігають із початку жовтня, каже головний санітарний лікар Хмельницької області Микола Габрикевич. Загальні відсотки ковід від ГРВІ – це 7%. В середньому 200, а цей тиждень 205, 208, а цей тиждень 446 хворих вже маємо, 92 людини госпіталізовані. На жаль, маємо смертельні випадки. Вже з жовтня 14 смертельних випадків. Грип потихеньку зростає, тут такої окремо, він йде разом, то я вже сказав, ми не досягаємо до порогу 20%. За словами Миколи Габрикевича, останніми тижнями в області фіксують новий штам ковіду омікрон Арктурус, що має коротший інкубаційний період. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Водій із 22-річним стажем Віталій Жила розповідає, що посипання доріг в осінньо-зимовий період піщано-сольової суміші має для нього, як для автовласника, як позитивні, так і негативні моменти. Камішки ті самі любі, щебенка б'є по дніжчі авто, що призводить до мікротріщин, там збирається солінація суміш, і вона починає корозію металу, тобто метал починає гнити. Якщо брати з тої точки зору, то, звісно, воно потрібно це посипати дороги, тому що їхати тоді взагалі неможливо, дуже слизько. 6400 тонн піщано-сольової суміші заготовили цьогоріч для доріг Хмельницької громади, каже виконувач обов'язків директора комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг Віталій Засоренко. За його словами, минулого року заготовили приблизно стільки ж, а використали майже 4 тонни. 80% суміш складається з піску, 10% додається відсіву і 10% додається солі. Сантізлежувачі. Це ангар для зберігання солі. Нині тут понад 800 тонн. 130 з них залишили з минулого року. Сіль отримують за кордону, каже Віталій Засоренко. Загалом нам мають привезти більше 4 тисяч тонн солі на зимовий період утримання доріг. Цей рік нам було виділено 25 мільйонів для придбання солі і для приготування сольової суміші. 115 тонн піщано-сольової суміші, каже Віталій Засоренко, управляючи муніципальні компанії Хмельницького, розвезли по своїх територіях. І близько 200 тонн вже вивезли наші працівники на ОТГ міста Хмельницького. За словами Віталія Засоренка, з бюджету Хмельницької громади підприємство виділило 45 мільйонів гривень для придбання техніки та обладнання для боротьби із снігом та ожеледицею. Частину з них витратили на придбання 4 тракторців для очистки тротуарів, розповідає начальник дільниці з утримання вилученої дорожньої мережі Олександр Кухар. Їхня ширина приблизно 1,20 м, 1,30 м, тобто вони свободно будуть заїжджати на ці вузькі тротуари по різних мікрорайонах нашого міста. Також підприємство придбало 5 п'ятитонних самоскиди та 3 двадцятитонних. Вони оснащені спеціальними бункерами для утримання дорожньої мережі в зимовий період. В бункера загружається сіль або піщано-сольова суміш. От, і проводиться утримання дорожньої мережі. Воно розкидає більш економно по проїжджій частині, стоять дозатори. У Хмельницькій громаді вже сформовані чергові бригади для боротьби із ожеледицею та першим снігом, каже Віталій Засоренко. Безпосередньо вже проговорено алгоритм, вже сформована чергова зміна. От, і тільки ми бачимо, що вже передають мінусову температуру і сніг, ми ставимо в чергування вже зміну для
утримання дороги в одну зміну. 13 механізмів вже ставиться на чергування. Взагалі до зимового періоду підготовлено більше, приблизно 35 одиниць техніки, які застосовуються в загальному, та і навантажувачі, і трактори, які утримують пішохідну зону нашого міста від очищення, і так само посипання сіллю сільничками малими, які заходять на тротуарну ширину пішохідної частини. Цьогоріч також закупила 305 пластикових контейнерів для зберігання піщано-сольової суміші для посипання тротуарів, каже Олександр Кухар. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. На екофермі родини Нечепоруків не доять корів. Тварини знаходяться на вільному випасі цілий рік, розповідає фермерка Аня. Вони всі були на подвір'ї буквально. Це десь за півгодинки, як ви приїхали, це вони пішли. Тепер треба йти шукати корів, тому що вони в нас не закриті, не прив'язані, не на припонах. Вони пасуться на великій території, яка огороджена електропастухом. Вони вільні, і вони самі обирають, в який час їм піти пастись або спати, де вони можуть спати. Вони не сплять в одному і тому самому місці, і це дуже прикольно. Але знайти їх – це справжній квест, якщо я просто не встигла сьогодні вдіти на них GPS-трекер, то ми підемо шукати. Корови вже встигли спуститися з пагорбів, пройти попід озеро та опинитися біля лісу. Аби повернути їх додому, Аня телефоном на допомогу кличе тестя, який мешкає за 30 кілометрів. Ну от зараз я прямо від хати пройшлась вниз і бачу, як вони всі по підстав ходять там, не доходячи до поля. Десь через греблю вони перейшли. Давайте, будь ласка. Форс-мажорчик, так сказати. Ну, зараз мій свекор приїде з дражні. 3 роки тому корінна вінничанка Анна Нечепорук разом з чоловіком переїхала жити з міста у покинуте село на Хмельниччині. Подружжя тримає ферму, яку започаткувала бабуся чоловіка Раїса. Це в мене насправді невеличке стадо порівняно з тим, як у нас було, коли ми разом з чоловіком цим всім займалися. У нас було до 50 голів. Це починаючи від маленького телятка до дорослої корови і бика. Зараз я собі лишила 5 корів дорослих, 9 телят. В мене є ще один дорослий бик, кінь і 2 цапики бейми. Ще в мене є собачки 4, 2 котики і птахів всіх разом десь біля 50 штук. Кури, цесарки, індюки, гуси і качки. Згарські Карпати – так фермерка називає природній ландшафт на хуторі. Аня веде знімальну групу до корів, яких знайшов свекор Іван Олександрович. Нарешті знайшлись мої красуні і красунчики. Це цапаки Байме, а це корова з такими рогами вниз. Звати її Рокерша. Вона у нас найстарша корова, вона така спокійна, поважна, як черепаха. Біля неї бичок – це її син, його звати Крим. Далі біла з руденьким – то Фаня. Біля неї коричнева з білою головою – її звати Мавка. Позаду чорна корова – то її мама Нічка. Чорненька – Ляля. А та біла з чорним – то Соля. І бик Буран. За словами фермерки, вони мають нетипове для України господарство, тому що… Ми не доїмо корів, ми не відлучаємо телят від корів. Дитинчатка п'ють молочко, виростають велику, гарну, здорову тварину, і тоді вже дорослою особиною я її продаю. Теличок я продаю людям на корову, для того, щоб вони вже далі її доїли. Бичків я продаю або на плем'я, це найкраще, що може бути, я знаю, що вони будуть далі жити, ну або, на жаль, вони йдуть на м'ясо. Наразі Тарас чоловікані захищає Україну. Дружина воїна волонтерить та надає прихисток вимушеним переселенцям. Наталія Поляниця, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.